Так, зателефонував мені водій про безпреділ обухівських ДАІ. От зараз я приїхав. Зараз будемо розбиратися. Що вони тут чудять, ці чудіки. Швидка допомога прибула. Швидка допомога прибула. Ви ж не проти. Ви п'ять чудите, так? Да? Так, ви вже мене... Да, ви вже знову чудите нас, так? Да, тут? Що? Знову чудите, так? Да? Працюємо. Ви їм не вірте. Я спеціально з Карлика приїхав розбиратися в цій ситуації. Далі приїхав, а чого тільки з Карлика? Нічого страшного, приїдемо і в Київ виїжджаємо. Ви по безпреділу. Откуда у вас персональні дані водія? А що він порушує? Ще раз. Персональні дані водія, откуда? Ви логіку в своїх словах чуєте? У вас є дані даного водія? Звісно. Откуда? З його документів. Переписали? Ну, звісно. А ви докази йому додали про порушення? Да я додаю вже тут. То покажіть йому. Шановний, ви хто? Докази є? Ви хто, питаю? Я водій, зупинився розібратися. Ну, в чому ви розбираєтесь? Ну, ви ж водію щось об'ясняєте. Що ви розбираєтесь? Об'ясняйте водію. Зараз, сержант. Я не бачу порушення. Ну, вас ніхто не залучає, як ви свідок порушення. Дивіться, дана особа притягується до адмінвідповідальності по статті 122 частині 1. Тобто за порушення правил дорожнього руху, а саме пункт правил 34.1.1, дорожній розмір, здійснив вигін. Я надаю можливість водію ознайомитися з матеріалами протоколу, поставити свої підписи, внести своє пояснення. Я не хочу. Ну все добре, так, ви мені доказів не надали. Будь ласка, я вам надаю можливість ознайомитися з доказами. Приїдемо зі мною за відділ, я вам надаю можливість. По місцю скоєння адміністративного правопорушення, 251 стаття, фото- і відеофіксація є, сертифікат на даний прилад, 33-му наказі, є ваша камера. А якщо в разі нема можливості... Знаєш, яка необхідність буде? Сьогодні буде зараз Б-102 і буде ваш начальник. Ну на що ці... Давай, пиши. Рисуй, ви вже позвонили, я знаю. Давай, рисуй. Фото, докази додаєте? Ви написали, я не порушую. Ви будете підписувати протокол? Я не порушував. Чому ви сказали? Дивіться, я при свідках запитую. Ви не при свідках. Які протокол? Вони свідки? Я не порушував. Володимир Іванович, працівники міліції зупинили. Доказів не показують. Понімаєш? Ви... Тепер хочуть написати протокол. Ми за того вас зупиняють. Протокол, можеш протокол знайти. За те, що можеш знайти. Відмовляється. Кажеш їм 63 стаття Конституції, можеш їхати. Вони тобі нічого не скажуть. І можеш їхати. І ти ж не будеш проти водія свідчити проти цих хабарників? Ні. Не будеш, можеш їхати? Тому що ми нічого не бачили. Вони нічого не бачили, а ви що стверджуєте? Тому що водій не хочеться ознайомитися. Ви не показуєте йому його правопорушення. Покажіть ось при свідках правопорушення зараз. Зараз показуєте по місцю скоєння. По місцю скоєння правопорушення. Що такого смішного? Ми не будемо скаржувати. Ви покажіть докази. Як це так зупинив, він порушив. Так йому покажіть, водію. Ви показали? Ви указували. А що ви у показали було, водію? Вже показали. Що ви водію показали? Ви докази. Ви йому не показували, водій стверджує. Пропонували і пропонували. Водій вам показували? Не показував. Він може здійснює наклад на. Показуйте водію докази. Показували. Водію докази та показували. Показували. Ви попугаєте що? Я не порушую. Ну за що ти попугаєш? Ну вибачте, що я вам ти сказав. Я не ти поняв? Їдеш, нарушив, тобі пишуть по повній програмі. А доказів не показують, понімаєш? Предложили поїхати підрозділ. Чого він должен їхати кудись? Чого він должен кудись їхати? Коли ви погони вже поміняєте або постираєте? Нічого страшного. Ви постираєте, може, діть за то. Ви вже знімали мене, я ж вам кажу, є? Водій заплатив 425 гривень і далі пішов. Ви вже знімали. Я ж можу дати. Хміль, інспектор. Якщо ви забули, моя фамілія Хміль. Інспектор Обуховського ВДІ. Я прекрасно знаю. Ну, то в чому питання? Нічого, чому мені перешкоджаєте? Я не перешкоджаю, я прошу, щоб ви дійшли. Як двох понятих вас попросив. Ви водій, будь ласка, зупиніться там на узбіччі. На якому? Ось тут на узбіччі. Хорошо. Не вопрос. Спитай. Що ти будеш подавати клопотання? Я буду подавати клопотання. То все, подавайте, я її відхилю. А, ви будете відхиляти. То ви доказів не надаєте, так? Да?
Да я надаю докази. Так покажіть водію, ви ж мене показали. Ви вже показували. Надайте мені докази, надайте докази. Ви будете з нас? Вже поняті одні записані, ви відмовилися. Ознайомитися. Я не порушував докази. На камеру людина не відмовляється. На три камери, четверту. Так покажіть людині докази, які проблеми. І проблеми будуть вичерпані. Я вам показував докази. Мені покажіть, будь ласка. Мені, я порушував, мені водію, покажіть. Водію показуєте правопорушення, в чому проблема, я взагалі не пойму. Покажіть водію правопорушення, які проблеми. Йому він не захотів. А, він не захотів, а зараз він захотів. При двох понятих, да. І він тоді не захотів, щоб йому камеру свою показали, да? Не захотів. На що було правопорушення зафіксовано? Яка різниця? На що? О, вже яка різниця? Інспектор ГАІ наділений по функціональному обов'язку здійснювати нагляд за дорожнім рухом. Так, і що? Ну, почитайте, що там наділено. А відеофотофіксація – додатковим засобом фіксації порушень ПДР. Туди йдіть від мене на півметра. Будь ласка, одійду. Бачите, як все добре. Які далі качелі? Ніяких качелі, що означає качелі? Водій може їхати. Ми качелі нікуди. Водій може їхати. Ні, водій не може. А що він робить? Що він бере робить? Ви знайомиться з Дмитром Стаколом. Набирай 102, визивай 102. Визивай 102. Та хай слідчий оперативно приїжджає. Та їде. Київ з мене. Да за мостом, оце ж ти скажеш. Хай приїжджай сюди. Зараз потім до начальника поїде. Їдьте до начальника. А який я безпреділ? Я людям допомагаю. Ну? Ну чого, зараз розпишеться. Пише, з правила дорожнього руху не порушував. Докази не надали. Вчили поняти. Чого? То він буде розписуватися. А, то ви не даєте. Ну, звісно. Це Міша, до побачення. До свідання. Поїхали зараз до райвідділу. Був радий з вами знову побачитися. Да, до побачення. І вам. Працівники міліції. Викликали мене, виїхав. Добрий день. А нам заяву написав. Ні за що, ні про що. Добрий день. Добрий день. Нам заяву написав. На працівники міліції заяву написати. Ми там викликали, не виїхала група. Я не знаю, чи він закритий, чи прикривав. Заява на працівники міліції пишеться в прокуратурі. В якій прокуратурі? Заяву давайте ми будемо писати. Заява на працівників міліції. Та що він знімає? Ти боїшся, що він знімає? Заява на працівників. А чого бояться зразу, що знімає? Хто вам таке сказав, що прокуратура? Я вам таке говорю. Ну то ви собі говоріть. Ну, я собі говорю. Я пишу, передавати будете на прокуратуру потім. Які проблеми? Да. Хорошо. Ну, ви один на... Вище.